Вітаю, товариство! З вами ведуча Єлизавета Кузнецова, і ми записуємо наш спецпроєкт. Він спрямований на допомогу українцям у час війни та адаптацію їх після перемоги. Нагадую, що на нашому YouTube-каналі ви можете переглянути усі випуски цього подкасту, щоб не втратити жодної інформації. Сьогодні ми разом з експертом Федорчук Мар'яною, психотерапевтом у сфері залежностей, будемо розглядати тему «Співзалежність». Відповімо на декілька основних запитань. Що ж це таке співзалежність як явище, в чому вона виражається, які її ознаки, як співзалежність впливає на духовне, психологічне, соціальне, фізичне життя людини, чому людям складно просто залишити залежного партнера і піти, і чи можна взагалі позбутися співзалежності самостійно або за допомогою фахівців, як взагалі цей процес відбувається. Радіо «Голос надії». Вітаю, пані Мар'яно, рада бачити вас сьогодні в нашій студії. І хотіла би одразу так основне запитання. Можете поділитися з нами, що таке співзалежність як явище? Доброго дня. Дякую, що мене запросили. Тема співзалежності, вона взагалі є дуже великою, але саме основний аспект співзалежнення – це заперечення. Кожна людина, яка гіперактивно займається вихованням іншої людини, або лікуванням іншої людини, або нав'язуванням думки, думанням про іншу людину, вона не живе своїм життям. Вона своє життя повністю займає життям іншої людини. Рятуванням, стражданням за цією людиною. Зараз це особливо спостерігається в теперішні часи, бо страждань і так є багато сфер, є багато таких важких моментів, але так само і росте залежність з усіх боків. Тобто є вже не лише алкогольна залежність, тютюнова залежність, є вже і громанія, є IT-залежні, да? Тобто вже діти більше приділеного часу сидять в гаджетах. Так? Ну, тобто є різні моменти залежності зараз від їди, дуже посилені, така тривожність, вона заїдається. І люди, які не мають залежності, вони стають залежними від людей, які є залежними. Тобто залежність, вона є завжди залежністю, але вона якби є в різних аспектах. І коли, наприклад, я якби зроблю приклад на собі, та, якби я стаю залежною від важливої мені людини, та, і я не даю їй жити своїм життям, а нав'язую бачення його життя так, як бачу я, і не дозволяю функціонувати людині з виконуючи свої потреби, бо ще, що ця людина повинна виконувати мої потреби, я цього домагаюся любим чином, або маніпуляціями, або залякуванням людини. Ну, тобто, це все йде в аспекті близького життя. Важливі моменти можуть так проявлятися, як і на роботі, як в іграх, як в дружбі. Да? Дружба теж може бути пов'язана маніпуляціями, куплянням людей, тобто, на, я тобі дам гроші, але ти мені там. Ну, тобто, співузалежнення – це одним словом, людина добровільно прив'язує себе до людини, яка падає вниз. А можна не прив'язуватись? Можна бути в близькому оточенні залежної людини і не стати співзалежним? Можна, якщо ця людина мені не цікава. Співзалежнення, воно заключається в тому, що коли я бачу, що людина робить не то, що я хочу, в мене міняється свідомість. Я не можу функціонувати як людина, в мене появляється агресія, злість, витикання, появляються всі негативні риси, і ця людина, яка стає співзалежною від тої людини, вона перестає функціонувати як здорова особистість. А чому це виникає? Чому я не можу просто бути поруч із залежною людиною в її колі оточення? І, звісно, в мене є до неї якісь почуття, там вона мені близька, важлива, але чому я не можу просто жити спокійно поруч із нею? Тут такий гарний аспект. Якщо людина здорова, вона ніколи не буде жити в апріорі біля залежної людини. Вона побачить, що це є ненормально. І для того, щоб врятуватися самій, вона відійде від неї в сторону і буде жити собі окремо.
А співзалежна людина, вона ніколи не покине залежну людину і буде робити все для того, щоб її врятувати. Буде шукати любими способами таблеточку або якийсь вихід з цього стану і завжди буде знаходити щось нове. В тому і заключається оцей аспект рятування. Людина, яка здорова, вона відходить в сторону і живе своїм життям, виховує дітей, щоб не нанести їм травми. А є якісь передумови, щоб стати співзалежною людиною? Можливо, якісь внутрішні риси характеру, можливо, у людини, яка має ось ці схильності до того, щоб стати співзалежною? Є дуже важливий момент, де людина росте. Якщо вона виходить з деструктивної сім'ї, де був один батько або одна мама, так? Де не було прикладу здорових відносин, де були агресивні якісь відносини, де були постійно сварки, де вживав алкоголь один з батьків, так? Або нездорова поведінка в сім'ї, будемо так говорити, що діти з тої сім'ї, вони вже не можуть винести здорове бачення. І за браком почуттів від батьків, так, опіки батьків, за браком любові, уваги батьків, вони її шукають на стороні. І якщо батьки не давали, наприклад, любові, то жінка знаходить ту любов такою, де її не дають. Знаходить собі партнера, який не буде давати їй любові, а вона свято буде вірити, що саме так він її любить. Ну і таким чином, якби, коли є деструкт з дитинства, людина не стає, не може створити здорових відносин. Співзалежнення в нас, якби, такого діагнозу немає. Але залежність, вона вже є офіційно, якби встановлена законом. І саме страшне в тому, що співзалежна, наприклад, мама, вона ніколи не визнає свою хворобу як хворобу. Вона завжди буде говорити, що цьому винен син. От в мене поганий син, от я бідна, нещасна, от це таке інше. І коли ти їй говориш, кажеш, мамо, ви, оплачуючи всі кредити за свого сина, ви не даєте йому можливість сформуватися як особистість, взяти на себе відповідальність. Вона не розуміє цього. І тут так само йде, знову ж таки, опередження. Мама не буде чути ніколи тих порад, поки вона не дійде до якогось певного дна, поки вона не втратить все у вихованні цієї дитини. Так само з чоловіком. Наприклад, приходить жінка і розказує, от у мене чоловік там всі гроші вже проіграв на апарати, та? Я не маю за що годувати дітей. І говорить, я вже працюю на двох роботах, тосо. Я кажу, ну а чому ви терпите такого чоловіка, так? Та що, ви не розумієте, ну то ж чоловік, ну от він зараз такий, а от він завтра зміниться і все буде зовсім по-іншому. І вона права, вона так собі думає, вона по-інакшому думати не може. Співзалежна людина, вона не бачить, в якому болоті вона знаходиться. Який жах в реальності, вона не може на це споглядати з тверезої голови. Тобто, якщо залежна людина щось робить під впливом алкоголю, там, наркотика, та, то хоча б є оправдання, що ця людина робить під впливом речовини. А співзалежна робить ті самі речі, але під зміненою свідомістю від впливу людини, від якої вона залежна. А хіба це є погано, якщо співзалежна людина, вона перекриває таким чином якісь свої внутрішні потреби, і їй від цього стає, ну, можливо, їй так подобається жити? Чи є явище ось цієї співзалежності для неї негативним? Ні, можливо, і ні. Для неї, можливо, і негативне. Воно і не є негативне для неї. Але якщо воно погано впливає на виховання дітей. Наприклад, якщо мама всі гроші, які там мають бути за учобу, за лікування для неї, за харчування дітям, вона платить в кредити, вносить за чоловіка, і в тому страждають діти, наприклад, інші якісь аспекти її власного життя, ну то що ж тут нормального? І коли мама злість, яку має на чоловіка, вона зганяє на дітях. Знову ж таки, це не є нормально. Але приходить момент, коли вона доходить до відчаю і шукає допомоги. І вона вже розуміє, що з нею не так. Тому і аспекти якби захворювання в неї є психічні, фізичні і духовні. Психіатрія також може бути. Ну, це вже теж залежить від якого стану, до якого дна дійшла вже мама або там хтось з співзалежних. Також можуть бути сильно співзалежними дітьми, діти.
Зараз я також спостерігаю, як дорослі діти, ну, наприклад, там 12-13 років, вони гіперопікуються власними батьками. Є такі моменти, коли батьки не можуть зробити, і діти шукають виходу з тої ситуації. Це теж не є, вроді би, погано, так? Но це не є нормально. І якщо правильно підійти до цієї проблеми, якщо з точки психотерапії, то це можна виправляти, можна працювати, але ця дитина, вона має великий ресурс для власного росту, для власного процвітання в житті, так, вона має цю енергію, але вона, якщо її затратить в маленькому віці, теж невідомо, куди дитина потім піде. Тобто такі моменти, вони є важкими, коли ти їх спостерігаєш і не можеш нічим допомогти цим людям. От бачите, ми зачепили такі дві протилежності. Говорили про те, що в сім'ї неблагополучній, та, де був поганий приклад, діти виростуть приблизно, можуть так само. І говорили про те, що навпаки, ці діти можуть більше опікуватись, бачити інший приклад, прагнути кращого життя, скажімо так. А чи є якась закономірність від сім'ї, від цієї моделі, якою виросте дитина? Наприклад, там батьки були залежні, і дитина, чи обов'язково вона виросте і також стане залежною? Ні, це не обов'язково. Це вибір, власне, самої дитини. В неї є великі шанси повторити долю батька або матері, так? Але це вибір дитини. З цим теж можна працювати, можна все виправляти. Діти, переважно, вони зараз дуже розумні і вони знаходять вихід. Вони готові щось робити, але якщо ступінь співзалежнення заключається в тому, що людина втрачає ресурс роботи над собою, в неї немає бажання щось собі міняти, вона настільки одержима бажанням допомогти залежному, вийти з залежності. Це в них вже фанатична ідея витягнути залежного з його проблеми, що вони не бачать своїх потреб. Вони їх оминають. Дуже легко співзалежну жінку замітити. Це з опущеними кутками губ, це не пофарбоване волосся, це жирна голова, це грязне пальто. Ну, тобто такі, вони самі фізично стають деградуючими особистостями. Вони не бачать в цьому потреби, в них це пропадає. Можна трошки детальніше? Ми говорили перед цим, було питання, як впливає ось це явище співзалежності на саму людину, на її там духовний компонент, психологічний, фізичний, на соціальне життя співзалежної людини? Як це проявляється? Вони переважно виходять з депресії в депресію. Вони не можуть зранку встати, дітям дати їсти. Но тільки вони бачать свого залежного, в них з'являється енергія, з'являється ресурс, або вони можуть істерично скандалити, та на це появляється ресурс. Ну, або жаліти себе. Жаль до себе – це такий дуже сильний аспект. Такого плану в духовній сфері вони можуть молитися зранку до ранку. Тобто, якби вимолюючи, вони свято вірять в тому, що Бог дасть їм то, чого хочуть вони. Розумієте? І якби цьому дуже сильно допомагають групи для співзалежних, але на групах Аланон, на Ранон, так, там, де ходять родичі залежних, вони, ну, якби не приймають такого вислову співзалежнення. Це більш тематика така психологів, психотерапевтів. Вони говорять родичі алкоголіка, родичі наркомана, тобто, і вони якби акцентують, яка в них проблема. І вони, власне, працюють над такою тематикою духовного росту. Вони, в них є дуже чудова 12-крокова програма, по якій вони проходять, і, власне, там іде аналіз внутрішній, і все базується лише на правильному формуванні контакту з Богом. З Богом, як вони розуміють, там немає жодних аспектів релігії, але там іде, власне, оцей духовний зріст, де вони роблять великий, глибокий аналіз власного життя, власного бачення до певних якихось відносин, чи з дітьми, чи з власними, з батьками, з залежним своїм. Вони бачать, що вони роблять не так, як би вони хотіли робити. І це все йде з групової терапії. Оці групки для родичів алкоголіків, вони є великою такою терапевтичною групою, де в зеркальному варіанті одна жінка розказує свою проблему, друга чує цю її проблему на її проблему.
проблему, накладає в свідомості свою, і таким іде чином відзеркалення. Людина, яка не готова ще відкритися, десь іде терапевтичний оцей ефект в неї в голові, і вона частково, поступово, вона починає розвіювати в голові оцей туман, і вона в реальності починає бачити, де вона знаходиться і як вона живе. І такий терапевтичний момент, він неймовірно сильний. Ну і, звісно, якщо паралельно вона ще проходить бесіди з терапевтом, на групі вона може знайти собі наставника, який буде вести по кроках. Це йде дуже гарна робота, але, на жаль, наші жінки не готові відкриватися. І є такий момент у нас на Західній Україні, що з хати сміття не виносить, так? Але я почула дуже гарний вислів, паралельний йому, що, а може, в моїй хаті вже стільки сміття, що вже пора винести? І це такий дуже гарний момент накладається на цю 12-крокову програму. Там іде ретельний глибокий аналіз, і, власне, там багато сміття з голови викидається, і не потрібно бачиться того, що є, наскільки ми неправильно, наскільки ми викривлено бачимо те, що мали би бачити в реальності. А як це відбувається? Можливо, є якісь програми, які запрошують цих співзалежних людей, чи вони десь розташовані фахівці в реабілітаційних клініках для самих залежних? Як людям дізнатись про ці групи, про взагалі можливості роботи зі співзалежними і звернутися по допомогу? Так, звісно, що групи, вони ж не є оплачуємі, вони не використовують жодних реклам. Але є сайти в інтернеті, можна через сайт набрати alanon.org.ua і там подивитися групи, де знаходяться. Ну, на жаль, в Україні зараз багато груп вже немає, але у Львові є дуже багато груп. Є в Стрию, я знаю, в Рівно, в Луцьку є. Тобто Аланон, він такий поширений, вони тісно співпрацюють з анонімними алкоголіками. І я знаю багато сімей, де чоловік ходить в спільноту анонімних алкоголіків, дружина ходить в Аланон. В них чудові, одужуючі сім'ї. Тобто вихід є. Головне шукати і не зупинятися, не впускати руки, а шукати вихід і насолоджуватися життям. Тобто шукати оцей позитив. Тобто людині треба якось ще усвідомити свою проблему, щоб подумати, що треба її вирішувати і звернутися потім по допомогу. Так. І це також є багато ульоток, роздають по лікарнях, я бачила, з реп-центрів, психологи, психотерапевти, вони перенаправляють, вони співпрацюють з цими групами, вони теж направляють у групи Ланон, ну, але, знаєте, як, ми не довіряємо там, де нічого не треба платити. Ну, такий якийсь аспект є в нас. Ну, але ну, там важка робота. Важка робота, це, бо це треба ходити для себе. Якби на групах Аланон вчили, як вилічити свого алкоголіка, повірте мені, всі би ходили туди. Але ти приходиш туди, і тобі говорять, ми не чоловіків тут лікуємо, ми себе лікуємо. І, звісно, ніхто не хоче займатися собою. Ну, з співзалежних. Це і є корінь тої проблеми. Свавілля, егоїзм, егоцентризм. Якраз хотіли уточнити, чи на цих групах відбувається таке заняття, лікування, пропрацювання душевних травм, особливостей співзалежних, щоб вони побудували якісь власні кордони, впевнилися у собі і могли полишити свого залежного партнера, чи навпаки якось пропрацювати свої такі моментики, щоб краще розуміти, як йому допомогти. Знаєте, говорячи з одним залежним, він так дуже обурено, він мені говорив, каже, Мар'яна, ви розумієте, от вона пішла на Аланон і мене кинула, і я тепер один. Я не поважаю цей Аланон і взагалі, що вони їх там вчать? Ви знаєте, я була настільки задоволена тим, що він сказав, і настільки, ну, якби говорю, ну, давай поговоримо, давай обговоримо це. Він каже, ну, а що? Я кажу, ну, що ти хотів, щоб твоя жінка сиділа вдома, тебе пильнувала і не жила власним життям. Ми обговорили, він каже, ну, дійсно, вона ж зараз щаслива. Я кажу, ну, що мішає тобі теж стати щасливим і відновити сім'ю? Деколи, якщо правильно піднаправити тему, можна знайти якийсь вихід з цього, але людина повинна чесно себе запитати, чи вона хоче шукати цей вихід. Якщо не хоче, то хоча б можна попросити, щоб тобі хтось поміг захотіти. А буває так, що
Співзалежна людина настільки любить свого залежного партнера, що хоче бути максимально близько до нього, і сама починає скочуватись от в цю прірву залежності, ту, яка є у нього. Так, звісно, буває. Буває таке, що відвічаю жінки падають, але переважно співзалежнення, ну, дно йде в компульсивне заїдання. Тобто жінки переважно заїдають, починають під'їдати по ночах, та? Ну, але то не обов'язково всіх. Декого, особисто знаю жінок, в кого пропадав апетит, вони не могли нічого в себе запхати від такого болю, відчаю. Тобто йде деградація в харчуванні. Тобто воно або гіперактивне, або пасивне повністю. Людині треба було прикласти багато зусиль для того, щоб просто поїсти. Треба було себе заставляти. Настільки от такі тяжкі відчаї бувають. Також знаю людей, які просто відчаї йшли, городи купали. Виводили себе в такі повне виснаження, наказуючи себе за щось. Такі тяжкі моменти. Тобто психологія, вона не керована нами. І ми деколи робимо відчаї дуже тяжкі речі, які руйнують нас зсередини. І якщо знайти хорошого фахівця, він звісно, не направить, він хоча б просто покаже. Запитає, а на що ти це робиш? І людина починає задумуватися. Коли вона задумується, вона частково починає потім наблюдати за подальшою своєю поведінкою. І воно якось або щось міняється, або розкриваються очі на якісь певні речі. Звісно, декілька разів треба тими самими граблями вдаритись по голові, щоб зрозуміти, що ну, я більше так не хочу. Має бути оця шишка. Коли залежну людину лікують, відбувається реабілітація, то їх якось розділяють з своїм оточенням найближчим, от з цими можливими співзалежними, щоб не було ось цього впливу? Взагалі рекомендується, якщо людина проходить реабілітацію, щоб вона не поверталася в те оточення, в якому вона вживала. Але якщо у людини є сім'я, так, чоловік повертається в сім'ю, де є дружина, троє дітей, то як він туди не вернеться? Просто тоді не наполягається, тоді рекомендується просто пройти довшу реабілітацію для того, щоб мати більший той стержень внутрішній, для того, щоб мати ресурс і вернутися додому, щоб розпочати якийсь новий спосіб життя. Будь-яка реабілітація, де б людина не проходила одужання, та даються якісь певні інструменти. Але якщо хороша реабілітація, і звідти вийти, і піти на групи, ходити ретельно на групи, і ще, крім того, співпрацювати з фахівцями, думаю, що результат на 50% він повинен бути. І коли людина залежна вже майже позбувається поступово своєї залежності, можна сказати, що на все життя немає точної гарантії, що ніколи не повториться, але от зараз ця людина вже вільна від залежності, якщо можна так сказати, то чи автоматично співзалежна його людина раптом проходить всі її проблеми, чи все-таки це всередині неї? Це всередині тої людини. І якщо залежна людина одужує, то співзалежна або спровокує людину залежну для повторного вживання, або знайде іншу людину. Не обов'язково міняти чоловіка. Та? Ну, наприклад, чоловік одужав, жінка може вчепитися потім до дитини. Тобто провокувати дитину на скандали, на ще щось. Тобто співзалеження – це не керованість тривогою, одержимістю когось змінити, лише би не займатися собою. Знову ж таки, це залежить від людини, яка є співзалежною. На чому в неї аспект? Є така гіперзаздрість, є гіперревнування та ревнивість. Можливо, ревнувати чоловіка до роботи. Наприклад, якщо залежна людина одужує від алкоголізму, наприклад, в неї трудоголізм розвивається потім. Якщо ця людина бізнесмен, та він більше приділяє уваги роботі. Жінка, та. Тобто пустоти, вони повинні чимось наповнюватися, та? І жінка починає злитися. Чоловік приходить додому, вона його провокує. Вона не керує своєю поведінкою. Це всередині неї. І якщо вона не пропрацьовує цього, ну, вона спровокує або чоловіка, або... Тобто тут теж індивідуально. В кожного є якісь певні свої історії, та? Можуть бути сварки з родичами, з батьками, вчепитися когось, от такого плану.
пані Мар'яно, і наостанок, можна вашу таку пораду? Якщо, наприклад, всі ми знаходимося в суспільстві та і бачимо, що от є така проблема у когось із моїх колег, наприклад, або друзів, що він є співзалежним. І от у нього є ось такі проблемки. Як я так не образити його і так лагідно підказати, порекомендувати, звернутись по допомогу, щоб не налякати його, не образити? От як би ви порадили? Порекомендувати на групи сходити, я не думаю, що ви можете це зробити. Ви можете порекомендувати когось з тих, кому це допомогло. Щоб вони поспілкувалися, і в них була ідентифікація. І тоді в них зав'яжеться розмова, і тоді якось воно буде працювати. В тій сфері теж має допомагати людина, яка пройшла вже це, фахівець цієї справи. Бо якщо, наприклад, якби я цього не знала, та, а моя сестра, наприклад, була дуже співзалежна, і я би їй просто запропонувала сходити зі мною там в спа-салон, так? Тобто більше людину виводити в позитив і поспостерігати, чи вона буде виходити там просто на прогулянку, в центр на каву, так? Чи вона буде казати, ні-ні, в мене купа справ. Коли вона вже говорить, ні-ні, в мене купа справ, їй вже не потрібно з вами гуляти. Вона хоче вдома контролювати. Таку людину вже важко, і тоді вже треба шукати виходу і, напевно, рекомендувати. Або з нею просто піти на групи для співзалежних. Алано. Дякую вам, пані Мар'яно, за ваші поради, за те, що сьогодні ми розглянули ось таку тему співзалежних людей, за те, що ви привідкрили нам більше такі секретики, про які, я думаю, широке коло суспільства, ну, воно не дуже в тому обізнане. Дякую, що були сьогодні з нами. Хочу нагадати, що всі випуски нашого спецпроєкту ви можете побачити на YouTube-каналі «Радіо Голос Надії». І в описі можете знайти ресурси, де можна більш детально дізнатись про тему, яку сьогодні ми розглядали. Спецпроєкт.